Уже більше року Ужгородський національний університет тісно співпрацює з міською радою. Провели спільну робочу зустріч та обговорили успішно реалізовані проекти і результати за останній рік. Це літній університет, який організовується для школярів міста Ужгорода. Він буде відбуватися щороку у червні місяці. Це стажування студентів Ужгородського національного університету в Ужгородській міській раді, яке буде відбуватися два рази на рік – в березні і в жовтні. Це волонтеріат, який є постійно діючий, також спільні заходи університету з міською радою, наприклад, як до Дня міста і так далі. Одним із проєктів є вручення обдарованій молоді Ужгорода премії міського голови. Кошти на його реалізацію виділять з бюджету на 2019 рік. Запропоновано вручати три премії в розмірі по 10 тисяч гривень кожна. У різних трьох номінаціях – це громадська діяльність, досягнення в науці і якісь культурно-мистецькі досягнення. І це положення передбачає подання пропозицій громадськими організаціями, навчальними закладами і не обмежується тільки Ужгородським національним університетом. Всі можуть приймати участь у цьому конкурсі. Обговорили також плани на наступний рік. Вирішили збільшити кількість старшокласників ужгородських шкіл, які зможуть взяти участь у літньому університеті. У квітні 2019-го в Ужну відбудеться також міжнародний консорціум університетів. Мерія сприятиме залученню до нього органів місцевого самоврядування з міст-побратимів Ужгорода. Міська рада підтримуватиме також ініціативу створення особливого студентського простору «Аура Академіка». Знайдуть приміщення, де учасники зможуть обговорювати свої ідеї та проекти наукового, культурного та соціального характеру.